Перпені на перехресті вулиць Гагаріна та Соборної ДТП. Розбиті авто та знесений паркан приватного будинку. Чи є постраждалі і що стало причиною аварії – дивіться далі. На цих кадрах видно, як вантажівка на швидкості стикається з двома легковими автівками. Після зіткнення водій не впорався з керуванням і влетів в цегляний паркан приватного будинку по вулиці Гагаріна. За словами очевидців, водій вантажівки серйозних травм не отримав, втім його забрала швидка. Його тут розвернуло, ось на цій бровці. І він пішов накатом на забор. Цей цегляний забор на себе взяв багато енергії. Бачите, там як фугасний такий ефект на будинку лишився. Порозбивало вікна, а він вилетів через вікно у двір. Ну, наче ходить, всі кінцівки працює, кровотечі немає. Пані Зінаїда під час аварії була всередині будинку. Як вантажівка пробила забор, не бачила. На кухні думала, десь 13-15, ось так от. Кухня на той стороні у мене. І вдруг обвал. Ось це случилось. Я думала, криша обвалилась. Її син Сергій вже оцінює приблизні збитки. Прилично. 100 гривень, мабуть. Забор, стіна, стекло. Водії легкових авто не постраждали, проте автомобілі пошкоджені. Костянтин – власник доджу. Від того, що трапилося, в шоці. Відчув удар і побачив, що автомобіль вантажний, скоріш за все, тому що я не міг. Він на дуже великій швидкості нісся звідти і далі їхав у загорожу приватного будинку. На місці події працювала поліція, поки вдалося встановити попередню версію події. Водій автомобіля «Додж» проїхав на заборонений червоний сигнал світлофора, чим спричинив дорожньо-транспортну пригоду. По даному факту, слідчим Ірпінського відділу поліції проводиться перевірка. Які травми має водій вантажівки і з якою швидкістю він пересувався, встановлюватиме слідство. Лише після цього можна буде остаточно з'ясувати обставини події. Галина Камінська, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд».